Народний депутат України Роберт Горват провів зустріч у своєму виборчому окрузі. В Ужгороді політик зустрівся з містянами, де в першу чергу відзвітував про свою роботу в парламенті під час сьомої сесії. Розповідає, звітній період пройшов досить плідно. Зокрема, разом зі своїми закарпатськими колегами Василем Петьовкою та Валерієм Лунченком зустрілися з керівництвом «Укрзалізниці», аби вирішити питання збільшення залізничних сполучень Закарпаття з іншими областями України та західними країнами-сусідами. Ця робота продовжується і надалі. Однак, за словами політика, прикро, що не всі закарпатські народні обранці долучаються до цього процесу. Було ряд ініціатив разом з колегами Василем Васильовичем Петьовкою, Валерієм Лунченко. Дуже мало нас, закарпатських депутатів, які можуть зібратися і стукати у двері кабінетів в міністерствах для того, щоб лобіювати інтереси Ужгорода, області, регіонів наших. Роберт Горват каже, важливо розвивати виноробство, що є важливим та актуальним для Закарпаття. Разом із колегами в парламенті розробляли документи, необхідні для скасування ліцензії для виноробів. Це, в свою чергу, дало б змогу проходити спрощену процедуру ліцензування для дрібних виробників вина. Недавно ми скасували ліцензію на продажу оптову 500 тисяч. Зараз ми спробуємо дерегулювати ліцензію на виробництво, тому що людина зараз, яка висаджує виноградник, вона не знає там через 5-6 років, це великі інвестиції, що з тим виноградом робити. Якщо вона його несе там в якийсь завод, то їй дають ціну там нижче середньої. Якщо б людина знала, що їй не треба 2 роки оббивати пороги кабінетів, а зразу дістала ліцензію на виробництво, вклала деякі кошти виробництва, могла би в магазині продавати своє вино, вона би, звичайно, почала інвестувати гроші в виноробство. Після звіту про пророблену у парламенті роботу Роберт Горват вислухав присутніх. Наболілих питань у них було вдосталь. Зокрема, ужгородці скаржились на високі комісійні збори банків та навіть Укрпошти. Під час оплати і так захмарних цін за комунальні послуги. Невдоволення викликає і стан доріг як в місті, так і в області загалом. Беруть якісь проценти. Ну, ви сплачуєте комунальні, чи у вас дружина сплачує? Значить, якщо у вас, наприклад, 40 гривень, там 4,50 чи 7, залежно від суми. Якщо газ і світло, тим більше. Чи можна, саме з вашого, я розумію, що за кожним квадратним метром асфальту депутата Верховної Ради не поставиш. Потрібна громадська позиція, громадська активність. Але якимось чином з міською владою це питання врегулювати про тих забудовників чи, ну, власне, ті фірми, які будують цю дорогу? Пообіцяв зробити все від нього можливо, аби вирішити наболілі питання, з якими звернулися громадяни. Насамперед, за допомогою депутатських запитів звернеться до органів державної влади, місцевого самоврядування та відомчих установ.